З капітаном Маратом Сабіровим попрощалися у Домі печалі у Тернополі. Марат був старшим офіцером бойової групи штурмового загону спецпризначення «Омега» Національної гвардії України. Боєць загинув 6 лютого під час виконання бойового завдання в селі Терне Донецької області. Про це розповів командир бойової групи, в якій служив Марат Сабіров, Сергій із позивним «Грифон». 5 числа Марат і ще товариші, наша група висунулася на завдання, на якому було нам поставлено завдання відбивати ворожий наступ противника, який там здійснювався кожного дня. Марат займав позицію, і деякі хлопці були в бліндажі, деякі також займали позицію. І від артилерійського обстрілу двох побратимів Марата частково засипало в бліндажі, вони не могли самі вибратися. Найближчими, хто до них був, це був Марат, який вийшов на рацію і сказав, що хлопців засипало, я буду їм надавати допомогу. Пройшло декілька хвилин, вже після цього хлопці вийшли самі на зв'язок, що вони вибрались. Марат в свою чергу повернувся назад на свою позицію, тому що ворог наступав, здійснював відбиття нападу і черговий артилерійський обстріл, на жаль, забрав його життя. Марату Сабірову було 26 років. У нього залишилися батьки, сестра та дівчина, якій Марат встиг освідчитися. Друг загиблого Михайло каже, постійно підтримував з ним зв'язок. Насамперед хотілося б відмітити його доброту, його щирість. Людина, в суті, військова. Він віддав життя за Україну, він герой. От настільки глибоко, наскільки це можливо виразитися. Він герой в всіх своїх вчинках, в своєму життю. Поховали Марата Сабірова з військовими почестями на алеї героїв Миколинецького кладовища. Лілія Лобрук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.